знаю, вроді би цей надо бути. Потрібно дивитися на колір. Оце місце, на якому він лежить, на ґрунті, має бути жовтим. І має відсохнути такий кінчик. Фермер з-під Волчиська Роман Шулій розповідає, як визначають, чи стиглі кавуни перед збором. Це його перший врожай на власному полі. Чоловік каже, посадив баштані на 70 сотках землі. Висадили ми тут біля 5 тисяч насінин. Починали з цієї сторони і закінчували туди. Насіння ми замовляли в інтернеті. Спочатку шукали один сорт, я вже не пам'ятаю. Потім нам нарадили другий, а в кінцевому результаті брали, який є. Який залишився, тому що попит був дуже великий. Як доглядати за кавунами, дізнався в інтернеті, каже Роман Шуль. За його словами, ягода невибаглива. Для її зволоження фермер використовує крапельний полив. Кавун висаджується в травні, наприкінці травня, тому що у нас досить прохолодна весна. Наприкінці травня, скажімо так, обов'язково для кавуна це полив. Це першочергово, без поливу кавун не буде. Після того, як висаджували, обходили, тобто, звичайно, прополка, підживлення, обробка засобів захисту. Ну, в принципі, так все. Постійно до нього треба дивитися, постійно поливати. Є ще такі маленькі, але вони вже не виростуть. Є ще такі маленькі. Роман Шулій розповідає, на врожай цього року вплинули пізні й тривалі дощі. Сонця в нас трошки для нього замало, температур також. Води, як кажуть, слава Богу, вистачає. Цього року дуже холодна весна і дуже холодне літо. Буквально от два тижні назад стабілізувалася якась гарна тепла погода і, скажімо так, це для кавуна пішло тільки на плюс. До того часу він стресував, він зупинявся в рості, тобто відтягували з його плодоношення. Фермер показує, яких розмірів кавуни на його городі. Я думаю, він важить кілограм 7-8. Це такий досить великий. Роман Шуль показує, який вигляд має вирощений ним кавун в розрізі. Це він вже точно достиг. Угу. Бачите, хоча б зернятка ще кажуть, що можна ще було почекати. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.